20 вересня 2015-го. Рівно опівдні громадські активісти перекривають 3 пункти пропуску до окупованого Криму – Чонгар, Каланчак та Чаплинку. На адмінкордоні материкової України і окупованого Криму розгортають протиавтомобільні їжаки і розкладають шини. Пішохідним переходом безперервно ходять люди із українськими та кримсько-татарськими прапорами. Відтепер потрапити на півострів і виїхати з нього можна лише легковиками або пішки. Вантажівки з товаром на півострів шикуються у кілометрові черги. У деяких водіїв не витримують нерви. Так почалася торговельна блокада окупованого Криму. Куди мені? От зараз стану, буду жити. Мені до Генічська доїхати, я там живу. Я що, везу що-то, или ще по своїй волі що-то. Та вообще, ну що я, мне домой доехать. Я не хочу, чтобы вы кормили тех бандитов, которые убивают наших людей. Все, не будете вы их кормить. Я кормить бандитов. Вы кормите их. Досить годувати окупанта. Така принципова позиція організаторів блокади Криму зупинила поставки товарів на окупований півострів. Тодішній український бізнес мав міцні стосунки вже з окупованим Кримом і жодним чином не бажав втрачати мільярдні прибутки. Тому погрози організаторам блокади лунали щодня. Серед організаторів – лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, голова Меджлісу Ріфат Чубаров та віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Ленур Іслямов. Він згадує, що кримські татари та активна частина українського суспільства об'єдналися заради спільної мети. Был момент, когда мы сидели без мяса, и я не знал, где нам взять деньги или мясо, где что взять, когда мы вечером нельзя было, не знали, что приготовить. 500 человек. То есть приезжает какой-то дедушка такой, с Западной Украины он ехал. Он тогда сказал, я уже не помню, не то ЧОП какое-то место, не Западная Украина он ехал, потому что он увидел за день до этого во сне, что мы без мяса. И вот он взял 2 барашков, загрузил и ехал он почти целый день и привез нам мясо. Вот я сижу, как раз вот такой пенечек там был, и он приезжает, у него 4-ка это была машина, и открывает там черный и белый барашек. Під тиском активістів держава врешті підтримала блокаду. 16 грудня Кабінет міністрів України заборонив торговельні відносини з Кримом. Окупантам стало в рази дорожче утримувати вкрадений півострів. Втім, ще у листопаді 15-го, коли почалась енергоблокада проти активістів, тодішнє керівництво країни залучало навіть Нацгвардію. 21 листопада на активістів штурмом пішов батальйон «Херсон» на чолі з Іллею Ківою. Ще вчора вони разом стояли на блокпостах на адмінмежі з Кримом, а тепер зі зброєю пішли на людей. З початком блокади Україна не просто припинила підживлювати окупанта, а винесла питання загарбаного Криму у світовий контекст, наголошує Ленур Іслямов. З того моменту стало ясно, вести бізнес з окупантами більше неможливо. Мы напомнили материковой Украине и всему миру, что ничего не забыто, и что мы здесь, и мы что, любые торговые, деловые и даже политические отношения с Крымом каким-то образом, если будут возобновляться, то мы будем стоять этому стеной. Потому что никаких разговоров, никаких политических, тем более разговоров, и экономических с оккупантами вести нельзя. 6 тисяч тонн продовольства щодня, тисячі кубометрів води та кіловати електроенергії. Стільки позбулися окупанти через блокаду півострова. Через 2 місяці у листопаді Україна зупинила постачання води та електроенергії на окупований півострів. Внаслідок блокади Росія зазнала багатомільярдних збитків. Країна-окупант була вимушена прискореними темпами зводити Кримський міст та прокладати так званий енергоміст для живлення півострова. Організаторам блокади окупанти відповіли переслідуванням. Так, віце-президента Всесвітнього конгресу кримських татар Ленура Іслямова вони визнали винним у диверсії та заочно присудили 19 років позбавлення волі.